На узліссі біля села Зозулі у 80-х роках, коли розширяли польову дорогу, було знищено кладовище воїнів Червоної армії. З розповідей мешканців села при розчищенні дороги на поховання нагортали великими машинами землю, з якою горнули останки людей. Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» проводить розкопки в цьому місті з метою перепоховання останків полеглих солдатів. Село Зозулі Золочівського району є підтвердженням того, що радянська влада за часи свого сумнозвісного панування на українській землі руйнувала не лише могили повстанців, січових стрільців, військові кладовища періоду Першої світової війни, австрійські, німецькі, російські, але й зруйнувала у 80-х роках військове кладовище, на якому були поховані військовослужбовці робітничо-селянської Червоної армії, що загинули в районі села Зозулі улітку 1944 року. Тут, за спогадами місцевих мешканців, у селі Зозулі був військовий польовий шпиталь Червоної армії. І всіх, хто помирав від ран, перебуваючи у шпиталі, хоронили на цьому місці, розповів голова Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» Любомир Горбач. У 80-му році, коли розширяли дорогу, польову сільську дорогу, за розповідями місцевих мешканців, працювала велика потужна техніка, яка нагортала із полів ґрунт для того, щоб підсипати цю дорогу, її розширити і пізніше укласти асфальтом. І товариство «Пам'ять» працює на цьому місці, де було здійснено з допомогою техніки насип землі. Як нам розповідали люди, які запросили нас в це село, щоб ми розкопали цей пагорб, коли нагорталася земля, власне, горнулися і людські кістки із тих захоронень. І ці всі останки, які не пішли під дорогу, а залишилися ще десь там на полі, їх просто згорнули трактором в одну купу і так і залишили. От, з руками ця купа ґрунту заросла кущами і дрібними деревами. І дійсно, коли ми почали розкоп цього земляного насипу, буквально на глибині 15 сантиметрів від поверхні цього насипного ґрунту, ми вже наштовхнулися на фрагменти людського скелета. В результаті розкопу цієї нагорнутої могили, якщо це можна назвати могилою, бо це напевно, що не могила, нами було знайдено в домовині, до речі, в домовині, тобто були залишки дерева, які, власне, підтверджували, що це є домовина. Були останки, цілісні останки військовослужбовця Червоної армії, а саме залишки з однострою радянські гудзики і залишок погона, офіцерського погона, на якому збереглися зірочки, які були розташовані в порядку такому, що можна було визначити, що це є військовослужбовець Червоної армії за званням капітана радянської Червоної армії. Сьогодні ми працюємо далі в цьому захороненню, і зараз ми виявили ще один останок військовослужбовця. Він теж є в домовині. Є ось фрагмент незітлівшого до кінця дерева, тобто дошки. Ось. Він лежить на спині, це є його ліва нога, тазова кістка. Гомілкової кістки немає, вона відсутня. Тобто десь при переміщенні з допомогою техніки останка з місця в місце ця кістка була втрачена. Біля нього є, біля правої руки, знайдено набої радянського виробництва до пістолета, кулемета Шпагіна ППШ-40. І з лівої сторони на лівому плечі чітко видно гудзик, латунний гудзик з зображенням радянської червоної зірки. Це цілком вірно, що це гудзик для кріплення погону на плечі. На радянських одностроях погон був кріпився одним гудзиком до гімнастерки військового однострою.
Чітко видно, що ці останки в домовинах перебували в іншому місці, а сюди вони були згорнуті з допомогою техніки, бо на глибині нижче від останка близько 15 сантиметрів лише є рідний материковий ґрунт, а під останком є насипний ґрунт. Тобто це підтверджує, що він не лежить на тому ґрунті материковому, на який його поклали в момент копання ями, а він вже на ґрунті насунутому лежить зверху, ну, тобто під ним є насипний ґрунт. Тобто це є твердження того, що їх сюди дійсно пригорнули з допомогою техніки, так як це розповідають жителі села Зузулі.